позавчора і сьогодні. Позавчора товпа лютувала, коли геть від Пилата пішла. «Розіпни, розіпни!» – всі кричали, і Христа на розп'яття вели. «Крові хочемо, крові!» – кричали, «не бажаємо щастя, геть з ним!» Тихо небо над містом мовчало, весь тривожився Єрусалим. Спас ішов, спотикався і падав, весь зігнувсь під вагою Христа. Хто ж тебе на Голгофу провадить, світе тихий, любове свята? Ви не плачте, Христос каже тихо, до жінок, що ридали над ним. Ви ридайте над вашим же лихом, що загрожує грішникам всім. Підійшли. Ось Голгофа видніє, ворог тішиться, він переміг. Вже темрява хрести чорні криє, вже панує над світом цим гріх. Сьогодні раненько природа ще спала, і город великий ще спав, а слава Господня вже в небі звучала, як ангел до гробу припав. Зрадів увесь світ, коли склеп відчинився, і з гробу Спаситель наш став. І пекло замовкло, і гріх десь подівся, і ворог десь раптом пропав. І ті, що тоді над Христом глузували, коли він у муках страждав, сьогодні від жаху і болю вмирали, бо знали про подвиг Христа. Спаситель воскрес, і прийшла перемога, радіє в цей ранок усе. Прокиньтесь, всі люди, живіть ви для Бога, Христос встав і мир вам несе. Сьогодні вже світло нам стало світити, і ясно так сяє зоря. Прокиньтесь, гріховні, Адамові діти, вітайте ви Бога й Царя. Амінь. Слава Богу.